Комісія з обстеження зруйнованого майна продовжує працювати в Покровську, але темпи роботи знизились через погіршення безпекової ситуації. За тиждень тепер обстежують 15-20 об'єктів. Подякував за системну допомогу і наміри розширити напрямки підтримки Донеччини. Вадим Філашкін зустрівся із представниками благодійного фонду «Милосердя та здоров'я». Поки дозволятимуть умови, кілька фахівчинь Покровського ЦНАПу прийматимуть людей на місцях. Про послуги, які надаються зараз у Роденському, розкажемо за кілька хвилин. Нині живе у Гришиному, проте вже готується до переїзду разом з хатніми улюбленцями до іншої області. Аліна Гук поділилась думками щодо обстановки у селі. Данил Проскуренко оглядає черговий розтрощений об'єкт, цього разу інфраструктурний. За останні роки він обстежив сотні руїн в рідному місті. Покровські сусідні населені пункти все частіше потерпають від ворожих обстрілів. Але комісія з обстеження зруйнованого і пошкодженого майна продовжує працювати на місці. Щоправда, залишилося лише двоє фахівців. Не так швидко, як раніше, тому що безпекова ситуація не дозволяє виконувати обстеження там 50-60 об'єктів, як ми це виконували до, скажімо так, активізації бойових дій. А зараз це близько там 15-20 об'єктів за тиждень ми обстежуємо. Але ми продовжуємо обстежити. Ми обстежуємо як Покровськ, так і громаду. Це Роденське, це наше селище, Шевченка, Котлине і всі селища, які постраждали від обстрілів. Фахівці виконують як візуальне, так і комісійне обстеження. Повністю зруйновані будинки підлягають комісійному, а після – і технічному огляду. Експерти виїжджають на місця, обстежують і надають мешканцям технічні звіти. Нагадую мешканцям, що обов'язково для кожного мешканця в електронному віді мати документи про свою оселю. Це технічний паспорт, документи на право власності, а ще краще зареєструвати це все в електронному реєстрі або переоформити у технічного інвентаризатора. Тому що якщо документи будуть пошкоджені і власник будівлі буде намагатися отримати компенсацію, без документів він це не зможе зробити, а відновлення документів займе певний час. Комісія планує якомога довше виконувати свої обов'язки на місці, аби мешканці мали змогу отримати компенсації за пошкоджене або зруйноване житло. Будемо працювати, поки є змога, будемо надавати всі консультації мешканцям. Зараз ми знаходимося, де було приміщення БТІ, з понеділка по четверг. У часи відсутності комендантської години ми на місцях, тому можна заходити і отримати консультації. Роботи у комісії з обстеження нині особливо багато. Кожного дня ворог руйнує приватні житлові та соціальні об'єкти, перетворюючи Покровську громаду на велику болючу руїну. Цей автомобіль – один зі 102, які волонтери благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» передали для потреб військових підрозділів, що боронять країну в степах Донеччини. Кажуть хлопці, а чому ви туди їдете? Передайте в Києві. Там ми їдемо по багатьом причинам. Тому що ми бачимо, ми добре розуміємо реалії, ми добре розуміємо, ми передаємо із рук в руки. Ще з 2016 року волонтери допомагають маломобільним верствам населення. Зараз працюють за програмою «На щиті». Постійно опікуються 35 прифронтовими лікарнями та півсотні стабілізаційних пунктів. Допомога армії в пріоритеті. Тільки разом ми зможемо цей обсяг допомоги збільшити в рази, тому що ми працюємо і була дуже велика кількість робочих зустрічей з волонтерським рухом, з міжнародними партнерами, з громадськими організаціями. Мета – допомогти нашим захисникам. Вадим Філашкін відзначив, тільки цьогоріч понад 1 мільярд 300 мільйонів було виділено з обласного та місцевих бюджетів Донеччини нашим захисникам. Така підтримка системна, постійна і різнопланова. Ми йдемо далі, не зупиняємося і будемо допомагати всім, чи можливо, неможливо. Бо дуже величезний обсяг робіт нам не потрібно зробити для наших фінолідів, для наших захисників, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Це дуже величезна допомога. І крім нас, крім того, як ми згуртуємося, мало хто їм допоможе. В ході робочої зустрічі визначили плани подальшої співпраці, обговорили напрямки, за якими допомога від фонду могла бути для Донеччини більш суттєвою.
Окремо проговорили сьогодні про проєкти з постачання води, тому що ця проблема активно насувається на Донецький регіон, і ми будемо старатися працювати в тому напрямку, щоб до зими підготувати населені пункти Донеччини, зокрема великі логістичні міста, як Краматорськ, Слов'янськ, і забезпечити їх питною водою на цю зиму, тому що ця проблема нависає. Представникам фонду Вадим Філашкін подякував за системну допомогу і наміри розширити напрямки підтримки Донеччини. А наприкінці зустрічі вручив нагрудні знаки. Срібна стела у Донецькій області. Ви дуже величезні молодці. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Житло мешканки Родинського Вікторії зазнало руйнувань від ворожих обстрілів. Отож, зранку наступного дня вона звернулася до ЦНАПу за місцем проживання. Постраждала моя квартира. Зареєструвати її в реєстрі і подати заявку на, не знаю, хоча б відшкодження або просто подати заявку, щоб було. Прийшли, тут нікого немає, дівчата працюють, все добре, тому зразу прийняли, все добре, молодці. Такий час працюють, дякуємо, дуже велике. Адміністратори вислухали Вікторію і надали їй всі необхідні послуги. Її квартира постраждала внаслідок російської агресії, і ми допомогли їй внести в реєстр, щоб потім занести пошкоджене майно і отримали люди якусь компенсацію для цього. Слідуще буде відшкодування пошкодженого майна, це вже наступний крок. У територіальному підрозділі міста Родинське перебуває лише кілька фахівців Покровського ЦНАПу. Працюють по буднях, у час поза комендантською годиною. Сама ж установа вже розмістилась за межами Донеччини. Працюємо, наш територіальний підрозділ залишився, так у місті Покровську залишився Гірник один підрозділ і два відокремлених підрозділи, це у село Грішине працюють і село Новотроїцьке. Державний реєстратор, так, один з нами тут працює, інший працює дистанційно у місті Кропивницький, вона працює в нашому інформаційному пункті. У Родинському підрозділі надають майже весь перелік адміністративних послуг. Недоступне тут зараз оформлення паспортів. Звертаються ж люди сюди з різними питаннями. Частіше за все це оформлення права власності, внесення у новий реєстр. Зараз дуже багато пошкодженого майна, тому вони ходять і це оформлюють. Також багато людей виїжджають і вони просять надати їм витяги з місця реєстрації, тому що багато вулиць було перейменовано і вони отримують новий документ. Державна реєстраторка Владислава Осадча з Мирнограда, але зараз працює в Родинському. До неї звертаються люди з документами для внесення до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Нерідкість випадки, коли пакет документів неповний. І це змушує фахівчиню приймати рішення про призупинення розгляду заяви. Рекомендація для громадян, для коректного внесення до реєстру, необхідно мати при собі правовстановлюючі документи, документи, які підтверджують інформацію про об'єкт нерухомості, ну це завжди як технічний паспорт, якщо це житло. А також, якщо це державна реєстрація проходила до 2013-го та не внесена до реєстру архівного, це архів, реєстр БТІ, то довідку про реєстрацію до 2013 року. Значно ускладнюють роботу ЦНАПу, безпекова ситуація та відсутність електроенергії. Без світла тяжко. У нас є батареї. Ми заряджаємо батареї, просимо людей, хто живе поруч на Білицькому та Добропіллі, вони нам привозять заряджені вже батареї. Підключаємо, тому у нас все працює. Поки дозволятимуть умови, кілька фахівчинь Покровського ЦНАПу прийматимуть людей на місцях. Але евакуація триває. І ті, хто виїхав, можуть скористатися послугами спеціалістів з Донеччини в Кіровоградській області. Молодець, молодець ти який. Дуже гарний пес. Дай мені лапку. Ох ти, який молодець. Аліна Гук, що мешкає у Гришиному, бавиться зі своїм чотирилапим песиком. Каже, у сучасних умовах для неї це майже єдина розрада. Від усіляких проблем та поганих думок тварини добре відволікають, а їх у неї багато. Двір нагадує справжній міні-зоопарк. Про кожну розповідає дівчина з особливим теплом та любов'ю.
Котик Бублік, він завжди потрапляє в якісь халепи, а ми його потім рятуємо. Також він ще в нас дуже полюбляє полювання. І коли я дивлюсь, як люди кидають своїх домашніх тваринок, ну, мені стає їх дуже шкода, тому що я навіть не уявляю, як можна покинути цього котика. І таких в нас ще 7. За усіх своїх улюбленців пані Аліна переживає. Каже, вони дуже нервують під час обстрілів, не знаходять собі місця, тож планує спільну евакуацію до іншої області. Ми якось організуємо їм простір у машині та власними силами доставимо їх до нового житла. Селище розташоване буквально у 6 кілометрах від Покровська, який потерпає від влучань ракет та артилерії майже щодня. Тому атмосфера у трохи віддаленому Гришиному також стає дедалі напруженішою. Відносно спокійно, але казати про повну безпеку я не можу, адже звуки вибухів лунають кожного дня. І навіть зараз, коли я записую це відео, я чую, як вмкнулась повітряна тривога за вікном. До евакуації я ставлюсь дуже серйозно. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин повинен сам подбати про себе, про свою безпеку, про своє життя і не сидіти до останнього і не чекати, що його це омине. І одне з найголовніших – не заважати нашим Збройним силам України. Планує подальше життя дівчина спільно зі своїм хлопцем. Каже, бажання їхати немає, як і у більшості мешканців Донеччини, але цього вимагають реалії. Сама Аліна народилася і довгий час прожила у Покровську. Навчатися поїхала до Харкова. І ось у 2022-му опинилася у рідному селі свого нареченого. І каже, що цей невеличкий населений пункт їй до вподоби. Тут затишно та зелено. Через безпекову ситуацію в Донецькій області за своєю спеціальністю я не працюю. Натомість я трошки допомагаю Олексію. Він працює зі своїм батьком у сімейному бізнесі, якому вже більше 20 років. План Б продумували разом і заздалегідь підбирали оптимальні варіанти, куди саме можна перебратися. Але було нелегко. Майже всіх орендодавців дуже лякала кількість тварин, і завдання видавалось майже нереальним. Свої пошуки ми починали з Дніпропетровської області. Та, на жаль, або на щастя, нам нічого не підійшло, адже всі будинки, які нам пропонували, вони були від 30 тисяч і вище, але діапазон ціни 30-35 – це були жахливі будинки з жахливими умовами для життя, тому, недовго думаючи, ми почали шукати в інших областях та зупинились на Київській, де зняли гарний двоповерховий будинок за доволі непогані кошти. Молода родина дуже сподівається, що їхня оселя у Гришиному залишиться неушкодженою та знову радо зустріне їх після тимчасової подорожі.